Цим трьом вівцям дивом удалось врятуватись від сірих хижаків. А оце ми їхнім родичам не пощастило. Вовки з'явилися серед ночі. На ранок господарі побачили страшну картину прямо на своєму подвір'ї. Бачила тут якраз на цьому місці. Отсюда, що два барана здесь около огорожі лежали роз'єдені. Один був в такій позиції, що було видно, що весь отруб уже виєдений, все витягнуто. Всього ми нарахували 7 пошкоджених, 4 були вже, можна сказати, заєдені насмерть, а троє вже добували, стікали кров'ю. Вовки прийшли з Карпатського біосферного заповідника. За словами господаря, їх було, ймовірно, двоє. Двометровий паркан сірі хижаки перескочили із легкістю. Підхід до лісу тут рукою сягнути, тож голодні сірі хижаки, спускаючись з гір, фактично потрапляють в обійстя місцевих жителів. Господар обійстя, який працює вже багато років провідним інженером Карпатського біосферного заповідника, розповідає, напали на овець вовки, які втратили повадки лісового звіра і фактично перетворились на диких собак. Це вовки із тих вовків, які вже привикли чи навчилися живитися легко в здобичу біля отар на полонинах. І коли вони вже навчилися брати легку здобич, то вони втрачають вовчу породу. Випадків, коли вовки нападали на овець, у цих краях ще не було. Щоправда, траплялось, коли хижаки забирали з ланцюгів собак. Та нашестя вовків поки місцевим не загрожує, каже пан Василь. Цей випадок можна назвати швидше виключенням із правил. Поки що до теперішнього часу не було такої кількості вовків за нашими обліками, щоб була потреба в їх регуляції чисельності. Зазвичай на території чи на межі, якщо б була така кількість вовків, що перевищує природну кількість вовків на одиницю площі, тоді за відповідними рішеннями, з дозволу чи за погодженням Науково-технічної ради Карпатського біосферного заповідника, може отримати дозвіл на регуляцію чисельності популяції будь-якого виду, не тільки вовків. Хоч такий випадок нападу сіроманців на овець і одиничний, зараз місцеві залишають увімкненими на ніч ліхтарі на подвір'ї. Світло вовків відлякує. Як то кажуть, береженого Бог береже.